Чутки, які сколихнули батьків, амбулаторія поїде з цього приміщення. Лариса водить сюди онука. Про переїзд чула. Прочитали точно так же на сайті. Поліклініку хочуть то ли убрати, то ли соединить з першою поліклінікою туди. Ну и, естественно, там у них переписка вся начала вестися, что как, что, надо что-то делать. Батьки почали діяти, створили петицію. Під нею вже 255 підписів. Ходити до сусіднього закладу з хворими дітьми люди не хочуть. Це дуже неудобно, тому що здание маленьке, там узкі коридори. Ну, бувають такі моменти, коли узкі спеціалісти приймають. У нас, допустим, нету, а там. І просто негде навіть стати. Якщо вже об'єднати, то треба більш глобальне здание, таке, щоб було всім удобно, і врачам, і дітям, і родителям. Анастасія прийшла з немовлям на огляд. В самої двоє дітей. Каже, зручно, коли лікар поряд з домом. Жінка одна з тих, хто підписав петицію, щоб поліклініку лишили тут. Єдине, що треба зробити – ремонт. Тому що, так, да, у дівчинок на регістратурі там криша рушиться, тут теж. Їм би, звісно, допомогти. Цій будові більше півсторіччя. Стеля тече, фундамент потріскався. Ремонтувати приміщення недоцільно, каже завідувач. Тому й шукали варіанти для переселення. Ну, саме оптимальне, от в останнє час вибрали, на переселяти на вулицю Пашковського, 7. Аналогічне здання після капітального ремонту. Зараз вже общественники піднялись, комітет самоорганізації населення, з ними була зустріча проведена. Посмотрели нове здання, представники общественники залишились удовлетворені. Ось ця будівля. Вона на відстані 5 хвилин від тієї, що зараз. До неї менше кілометра. Наразі тут ремонт. Чи остаточне рішення про переїзд саме сюди, спиталися у керівника профільного департаменту. Там усе підтвердили. Був зроблений ремонт приміщення, капітальний ремонт реконструкції. Ценник этого проекта около 10 миллионов гривен. Полностью два этажа отданы для семейной амбулатории. На двух этажах будет размещена взрослая амбулатория на втором этаже, на первом этаже амбулатория детская. Переїхати до нового приміщення лікарі мають вже у липні.